taka jest tablica, co to za naftusy, co to za woda. Tak. To jest woda pochodzenia naftowego. Dostęp powietrza prędko niszczy organiczne materie, temu może spożywać się tylko w biwecie. Dlatego nie można naftusie nabrać do butelki i korzystać z niej tam paru dni, bo szybko tracę swoje właściwości. Mhm. Dlatego musi być wypita od razu tutaj. Aha. No nie. Z czego to pochodzenie naftowego? Bo pod ziemią takie duże zalęgania ropy naftowej, tak, w tym rejonie. I woda, która spływa z gór, przechodząc przez te płasty ropy naftowej, nabiera pewnych właściwości mineralnych. Dlatego ta woda ma specyficzny przysmak i lekki zapach nafty. To jest bardzo wyraźne. Tak, tak. Zwłaszcza kto używa wody po raz pierwszy. Mhm. Sprzyja likwidacji procesów zapalnych w organach i tkankach. Pobudza pochodzenie drobnych kamieni i piasku. Po prostu. Znaczy, ta woda pobudza odchodzenie drobnych kamieni i piasku z nerek żółciowego pęcherza, moczowo i żółciowywodnych szlaków, zmniejsza litogenność moczy, żółci, usuwa niebezpieczeństwo powtórnego tworzenia kamieni. Naftusia normalizuje przemiany materii. Głośniej, głośniej. Szczególnie węglowodanowa przemiana. У хворих на цукри це нормалізує діяльність жовтневого шляху. Не видать? Поджовтневого глючову. Ні, то тут чустки, чустки. Ага. Підвищує активність глючового внутрішнього виділяння. Охрання і однавія комірки вентрови виходять з організму радіонукліди. Зужити недоквашені відпадки приміни матерії. Ма властивість мочопенну. Mm-hmm. Тут зле тлумачено на польську. Так? Так. Ага. Для того я виправив одразу бенди. Ага. Ну, бо нема такого мочогоньонца. А де ти є? Ага, мочогоньонца. Так, так само нема гручило подзорункового, то є шустка. Ага. Так, жовчопенне, спазмолітична, заспокояюча буль, усува процес запалення в нервах, мочових шляхах, в антробі і літі. Дінки імунологічні цінності однавя сили організму, попри за хвороби онкологічні. Ну і тут сказана формула тей нафтусі. І що ще? І пише, яке джерело яке? Хлоридово-сульфатно-содова вода, Марія. Марія. То є така перше джерело. Свона. Вода. Свона. Свона. Угу. То є то всі те джерело такої своної води. Угу. Над аж гошка, свона гошка. Угу. Є Марія і Софія. І є ще жерло номер 2, що називається Софія, так? Там є ще більша мінералізація, є ще більше свона. Ага. Там мінералізація 4-5 грамів на літр, а тут 8-9 грамів на літр. Ага. Є жерло номер 3, то є, як це називається? А ні, мав на для пукання. Для пукання. А, для пукання. Гарла? Так, для пукання гарла. При різних таких привлеклих запаленнях. Запаленнях заток. Заток носове, так. No. А можна навіть ті мигдалки запалення, так? А що тут пише, що є бердянськ, що тут пише?
За своїм хімічним складом, так, отведу родовідські мінеральних, ага. Вот курорт в Моршен, Люблін, Вельки, Бердянськ, Миргород. Ну то інне подобне. В Росії то є Кисловодськ, Карлове Варе в Чехах. Висбаден німці. Але то тільки ти ж номер 3. Так, ну, то так і теж подобне уздоровіска, як тут. Угу. Добре. З таким складом води. Тільки на вкусі, тільки тут і така є. Так.